У Чернігові вулиця організатора «Червоного терору» тепер стала вулицею диригента камерного хору імені Бортнянського. Так Фелікса Дзержинського стала носити ім'я Любомира Боднарука. Сім'я видатного маестро вперше побувала на цій вулиці. І, звичайно, коли він працював, він ніколи не думав, що буде там вулиця названа. Про це абсолютно ніколи не було навіть ніякої думки. Але от та любов до свого національного патріотичного, вона таки переросла в те, що стала вулиця імені Любомира Боднарука. І ми цим дуже тішимося. Дзержинський був організатором «Червоного терору» та очолював Всеросійську надзвичайну комісію. Перейменування цієї вулиці є такою собі ментальною перемогою представника української культури над представником тоталітарної влади. Вулиця знаходиться біля Стрижня і з'єднує 5 кутів з Київською. Та ще на початку 20-го століття називалась Ростиславською. Тепер невелика вулиця в центрі носить ім'я Любомира Боднарука, який змінив свій рідний Чортків на Чернігів. Тяжко переварити цю інформацію, що насправді це відбулося. І як я навіть написала в Фейсбуці, що дух чекіста Дзержинського вибив, скажімо так, наш тато. Тому що тут навіть символічно, тому що все життя батька, через те, що мій дід був репресований, то батька, так би мовити, переслідувало КГБ. Любомир Боднарук працював у музичному училищі імені Ревуцького і філармонійному центрі фестивалів і концертних програм. Став заслуженим діячем мистецтв, а похований на міському кладовищі Яцево. Окрім вулиці, його іменем називали ще й провулок.